Ну, а ми не спортом зараз будемо займатися, а вивченням мови іноземної, чудової, прекрасної болгарської мови. Ольга Колот у нас в гостях, викладачка болгарської. Доброго ранку, але ви не сама прийшли. У нас є ще студентки-помічниці Ірина та Людмила. Ми знайомимося з вами, теж вас вітаю в нашій ранковій студії. Отож, 5 нових слів, абсолютно нові знання будемо сьогодні здобувати. Давайте не гайте часу і розпочинати, так? Доброго дня, да, ми продовжуємо тему навчання, да, і тому перше слово у нас – слідване. Слідване. Слідване – це освіта, навчання, да? Слідване. Слід чи сле? Після «л» пом'якше. Слідване. Слідване, так, та, є таке, освіта. Освіта, навчання. Грешка. На жаль, ми всі робимо помилки, тому грешка – це слово, яке називається помилка. Його легко запам'ятати. Огріх, там, гріх, да. Сказав неправильно на болгарський, нагрішив. Грешка. Да. Помилка, так, далі. Білешка. Білешка – це відмітина, може іноді і оцінка. Оцінка, білешка. Оцінка, білешка, якийсь тип, якась замітка, може би помітка, ну і оцінка. Тефтер. Тефтер. Тефтер – це блокнот, туди, куди ми пишемо, да, куди блокнот. Ми пишемо наші білешки. Так. І останнє слово – це таблет. Таблет. Таблет – це планшет. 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 Туди, куди ми пишемо свої вже в електронному віді. Да. Так, значить, давайте ще раз. Тому що я вперше вивчаю болгарську, вибачте. То була Олена, моя колега Тетяна, я вперше. Отож, слідване. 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 Да. Освіта. Має. Навчання. Навчання. Да. Грішка. Це якщо ви не будете займатися освітою і будете робити помилки. Помилки, да. Білешка. Помітка. Помітка. Да. Тефтер – блокнот і таблет, таблет? – це планшет. Планшет, так. Я запам'ятала, зараз звертаюся до наших дівчат, що вони запам'ятали, розказують і взагалі чи знайомі з болгарською. Декілька слів про себе буквально. Доброго дня, мене звати Ірина і я знайома з болгарською мовою, тому що я навчаюсь там, тому для мене ці всі слова знайомі. Можу сказати, що слідване – це навчання. Так. Взагалі, так. Да. І білешка – це оцінка. Оцінка. У вас гарні, чи гарні у вас білешки з вивчення болгарської мови, Ірочка? Так, я вже на 4-му курсі вже закінчила з вивченням болгарської мови і вже більше у напрямку своєї спеціальності навчаюсь. А ну скажіть там щось болгарське, якесь речення таке, да, можна? Мені дуже подобається болгарська мова. Знаєш, асим Ірина, асим слідувам медицина в Софійський університет, вече сим 4-та година і іском достана пластичний хірург. Ух ти, я зрозумію, що ви будете пластичним хірургом. Будемо звертатися, я, наприклад, не лише за мовою, а ще й за гарним своїм виглядом. Людмила, будь ласка, ви? Доброго дня. Я запам'ятала, якщо з цих слів, то, мабуть, слідування, що ж навчання, почався навчальний рік, тефтер і таблет, більш такі легкі слова. Так, ну я в болгарській мові новічок, як сказати, так. Тільки починаю вивчати, для мене нові ці слова, я ще трошки не так знайома добре, як Ірина з болгарською мовою, але думаю, що все попереду і теж вивчимо. Так, і ще буде така змога. Все ж таки, от у нас є ще деякі запитання до вас, дехто з вами знайомиться сьогодні вперше, Ольга. Все ж таки, скільки часу потрібно, щоб нормально спілкуватися болгарською мовою? Чи правда, що для цього достатньо 3 місяці? Ні, 3 місяці – це дуже мало, тому що болгарська мова, да, ми бачимо, що це кирилиця і можемо читати вільно, але навчання – це треба навчатися більш так.
довше, ніж три. Да. Угу. Якщо ми в Болгарії приїжджаємо в Болгарію і там, ну як завжди, як любу мову, да, ми там навчаємо більш швидше. Але тут, якщо ми вивчаємо, то треба ну рік, це так, ну рік добре, можна заговорити за рік. І ще одне запитання: яка граматика складніша, українська чи болгарська? А, ну, це порівнювати. Напевно, дуже філолог якийсь запитує. Це порівнювати дуже важко, тому що болгарська мова дуже має дуже великі розлічі з українською мовою, тому що граматика складніша. Мені, я так вважаю, що болгарська складніша граматика, ніж складніша, да, вона так більш похожа на англійську, тому що більш багато часів в мові, угу, ну немає падіжей немає в болгарській мові, але вона важче. Для навчання вона важче. Так, ну давайте ще закріпимо ті слова, про які ми сьогодні ведемо мову, але все ж таки давайте не в такій послідовності, а от будь-які, які ви виберете, Ольгу, будь ласка. Добре, тифтер. Куди ми записуємо, це блокнот. Блокнот, так, всі запам'ятали. Запам'ятали. Дівчата, ну я думаю, що ви точно запам'ятали, тобто так. Таблет. Таблет. Таблет, я вважаю, що його да, запам'ятають краще, тому що це зараз це більш таке, що треба завжди і ученику, і вчителю. Таблет це що в нас? Це було в нас планшет. І лише планшет, тобто да, про ноутбук, ні, не про що мова. Ноутбук, лаптоп. Да. Як наче прямо англійською. Ну так, да, там є так слова. Угу. Білешка. Білешка. Помітка. Я не можу запам'ятати оцінка це слово. Слухайте, білешка. Білешка, да. Помітка, так, оцінка. Грешка. Ну, це зрозуміло. Це буде помилка, зрозуміло. Похибка. Іслідуване, це теж, думаю, вважаю, що зрозуміло, тому що ми слідуємо чомусь, да, ми навчаємось, ми щось вивчаємо. Освіта. Ми будемо запам'ятовувати ці слова, будемо запитувати їх у миколаївців, закріплювати разом із ними. Ольгу, я вам щиро дякую. Обов'язково ще продовжимо вивчати болгарську мову буквально за тиждень. Дякую дівчатам, помічницям Іра, Ірина та Людмила. Отож, завітайте до нас ще обов'язково, а ми вивчаємо слідуване, грешка, білешка, тефтер і таблет. Thank you.